Добрий день. Мене звати Андрій Савчук, я є співзасновником підприємства «Фунготера», яке займається вирощуванням екзотичних грибів, таких як шиїтакі, ерінгі, ериці та деякі інші. Ідея заснувати таке підприємство з'явилася в моєї дружини років 10 тому, коли вона шукала інформацію щодо грибів шиїтакі, знайшла її дуже цікавою, але не знайшла самих грибів в Україні у свіжому вигляді. Всі, які тоді можна було купити, були або сушеними, або консервованими. І ми вирішили спробувати дізнатися про вирощування грибів шиїтакі, спробували опанувати цю доволі нелегку справу, обладнали невеличку камеру у себе на дачі. Спробували, в нас вийшло. Ми зібрали з 10 чи 50 чи 60 кілограмів грибів перший раз. І вже маючи цей досвід, маючи певні знання і велике бажання, ми організували промислове вирощування на своїй фермі. Це доволі непроста історія, тому що вона вимагає доволі суттєвих фінансових вкладень. Фінансові вкладення були в утеплення приміщення, в його обладнання вентиляційною технікою, кліматичною технікою, стелажами та багато чого іншого. Але ми все це подужали. Вже років 7 чи 8 постачаємо гриби шиїтакі в торгівельні мережі Києва та України. Вирощування грибів шиїтакі починається з того, що створюється субстрат. Субстрат створюється з тирсолистяних порід дерев, до якої додаються пшенична висівка, кукурудзяне борошно, трошки крейди. Все це додається в певних пропорціях, які витримуються дуже чітко кожного разу. Кожен елемент субстрату ретельно зважується і тільки після цього потрапляє до змішувача. Коли всі компоненти субстрату перемішано, вони зволожуються певною кількістю води для того, щоб досягнути вологості, яка для кожного виду грибів є різною. Всі компоненти субстрату ретельно зважуються для того, щоб досягнути одноманітності, щоб кожен день в кожній партії склад субстрату був однаковий. Зволожений готовий субстрат засипається до поліетиленових пакетів, які обладнані спеціальним фільтром. Цей фільтр дозволяє міцелію грибів дихати під час дозрівання. Після того, як пакети наповнені, вони відправляються на стерилізацію. Стерилізуємо пакетами парою при атмосферному тиску доволі довго, протягом доби. Після стерилізації пакети відправляються до чистої кімнати, де в них вноситься посадковий міцелій. Ця процедура повинна бути здійснена в дуже чистих умовах, підготовленими людьми, дуже ретельно і дуже уважно. Тому що будь-які сторонні потрапляння в пакет, будь-які спори інших грибів, інші бактерії, вони можуть повністю зіпсувати субстрат, оскільки вони опанують його значно швидше, ніж міцелій вищих грибів, ніж міцелій шиїтакі, які ми до нього вносимо спеціально. Тому на цьому етапі все має бути зроблено дуже обережно, дуже ретельно, для того, щоб унеможливити потрапляння до субстрату спор інших грибів, нижчих грибів, те, що ми називаємо пліснявою. Тому що пліснява опанує субстрат набагато швидше, ніж шиїтакі, і вміст пакету буде зіпсований, і таким чином все це відправиться в брак. Після внесення посадкового міцелію пакети ретельно запаюються і відправляються на дозрівання в камеру інкубації. Після того, як посадковий міцелій було засипано в субстратні блоки, вони переміщуються в цю камеру. В цій кімнаті контролюється температура та вологість повітря в доволі широких межах. Тут відбувається обростання субстрату міцелієм грибів, тобто міцелій грибів опановує субстрат, він розкладає субстрат на корисні речовини для себе та користається ними для свого власного розростання. Тут доволі тепло, фактично це умови штучного літа, коли гриби дозрівають, визрівають та готуються для плодоносіння, яке здебільшого починається восени. Шиїтакі в цій кімнаті проводять від 3 до 4 місяців. Процес доволі тривалий,
І весь цей час повітря треба готувати, його треба підігрівати або охолоджувати, зволожувати. Інших якихось особливих дій тут не відбувається. Не треба нічого переставляти, перемішувати. Дуже важливим моментом є те, що треба забезпечити сталість умов. Тому що будь-яка різка зміна умов в цій камері може призвести до того, що плодоносіння грибів почнеться раніше, ніж очікується, раніше, ніж ми того хотіли би. І таким чином врожай буде або втрачено, або його якість буде значно нижчою, ніж та, на яку ми очікуємо, або його кількість буде дуже маленькою. Тому контроль всіх умов вирощування в цій камері так само дуже важливий. Під час обростання та дозрівання субстратних блоків одною з найбільших проблем є гризуни, з якими треба боротися постійно, тому що будь-яка, навіть малесенька дірочка, яка була зроблена мишею, вона призводить миттєво до втрати цього блоку і втрати врожаю з нього. Тому контроль за гризунами є дуже важливим і дуже суттєвим моментом, особливо в осінньо-зимовий період. Умови обростання грибів в цій камері майже не вимагають до додавання свіжого повітря сюди, тому що гриби дуже добре ростуть за умови високої концентрації вуглекислого газу в повітрі. Тому кількість повітря, що сюди додається, вона невелика. І фактично можна сказати, що якщо є можливість створити умови, схожі з умовами, скажімо, термосу, гарно ізолювати приміщення від впливу сторонніх факторів, тому кількість енергії, тепла або холоду, яке сюди подається, вона буде невеликою. На певному етапі, після того, як міцелій вже повністю заволодів усім субстратом в пакеті, з'являються такі красиві пухірці на блоці. Ми їх називаємо, скажімо так, жаргонно, стадією попкорну або стадією місків, тому що вони певним чином нагадують або міски, або попкорн. Коли з'являються оці пухірці, вони таким чином трошечки відсувають пакет від субстрату, не даючи можливість свіжому повітрі циркулювати вздовж цього блоку. І це і прискорює з одного боку дозрівання блоку, з іншого боку покращує його якість. І вже коли з'являються такі пухірці, ми знаємо, що процес іде нормально, вже на дозрівання на певному етапі, скажімо, на останньому етапі, і скоро такий блок буде готовий до плодоносіння. Все йде за планом, все йде так, як має бути. Після того, як субстратний блок був повністю опанований міцелієм, тобто фактично самі грибні блоки перетворилися на міцелій грибів, вони достигли, вони вже готові до плодоносіння, вони переносяться в цю камеру, в якій ми отримуємо безпосередньо плодові тіла грибів, які ми звикли між собою називати саме грибами. Тут, в цій камері, створюються умови штучної осені. Таким чином, щоб стимулювати плодоносіння, тобто тут прохолодніше значно, ніж в камері дозрівання, та тут доволі висока вологість. Всі ці чинники разом із додаванням свіжого повітря, вони стимулюють грибні блоки, грибницю до появи примордів грибів, які потім перетворюються на ті самі грибочки, які ми вже зриваємо, зрізаємо, фасуємо і продаємо в торгівельній мережі. В цій камері доволі серйозно контролюються параметри вирощування. Тут доволі чітко повинно дотримуватись режим вологості, режим температури. Також певним чином доволі чітко дозується кількість свіжого повітря для того, щоб його, я маю на увазі, щоб повітря, яке циркулює в камері, було достатньо кисню і зайвий вуглекислий газ виводився назовні. Вентиляція в камері вирощування ще й так, як повинна бути постійною. Її фактично не можна вимикати. Одразу при підготовці повітря до нього додається туман, волога, яка у вигляді туману змішується з повітрям і таким чином
не у вигляді води там, чи крапель, а саме у вигляді дуже дрібного туману потрапляє до камери вирощування грибів. Для того, щоб не утворювались крапельки, для того, щоб вони не конденсувалися на шипинці грибів, і для того, щоб таким чином зовнішній вигляд та якість грибів не псувалася. Перед тим, як потрапити до камери вирощування, повітря нагрівається або охолоджується, залежно від сезону, до потрібної температури. І таким чином вже доведене до кондицій певних потрапляє в камеру вирощування. В камері вирощування безпосередньо немає жодних нагрівальних там, або охолоджуючих елементів. Все повітря вже потрапляє до неї саме у підготовленому вигляді. Для того, щоб отримати плодові тіла грибів, ми повинні звільнити наші субстратні блоки від плівки, в якій вони до того дозрівали, стигли. Тому що блок шиїтаке може плодоносити по всій своїй поверхні. Плодові тіла можуть з'являтися збоку, згори, знизу, де завгодно. Таким чином робити якісь отвори у плівочці немає ніякої потреби, вона просто знімається та блок виставляється на плодоносіння вже без оболонки, в якій він дозрівав. Після того, як ми отримали першу хвилю, це відбудеться приблизно через 7-10 днів після того, як ці блоки потраплять до камери вирощування. Блоку дається час трошки відпочити, накопичити сили для подальшого плодоносіння та стимулюється поява другої або третьої хвилі плодоносіння. Друга-третя хвиля плодоносіння стимулюється за допомогою того, що блок звільняється від залишків плодоніжок, підчищаються всякі вражені місця та занурюється у воду приблизно на 12-24 години, після чого знову потрапляє до камери вирощування і знову процес повторюється приблизно так само, як і з новим блоком. Таких хвиль плодоносіння можна отримувати декілька, може бути 3 або 4, навіть 5, але з кожною наступною хвилею кількість грибів, яку може дати блок, зменшується, тому в якийсь момент економічно недоцільно займати полички в камері вирощування блоками, які дають вже доволі маленький врожай. Після цього блоки з камери вирощування видаляються та заміняються на нові блоки, які вже дозріли і готові до плодоносіння. Один блок грибів шиїтаке дає кількість грибів, яка за вагою дорівнює приблизно 20-25% від маси початкового субстрату. Таким чином, один такий приблизно субстратний блок шиїтаке може протягом свого життєвого циклу дати 350-400 грамів грибів. Бачили всі етапи виробництва грибів шиїтаке. Я зараз їх приготую для того, щоб скуштувати, але хотів би сказати, що справа це доволі непроста, але якщо її опанувати, можна досягнути успіхів. Наразі збут в нас є всієї продукції, яку ми виробляємо, тому з цим в нас питань немає, нам складніше виготовити зараз ту кількість продукції, яка потрібна. Щодо прибутковості цієї справи, я б сказав так, що на цьому етапі, зараз, в цей момент, назвати цей бізнес дуже прибутковим доволі складно. Але, можливо, з часом він розвинеться і стане більш цікавим, більш потужним, більш прибутковим. На прикладі нашого підприємства ви бачите, що в Україні можна виробляти такі екзотичні продукти, навіть як гриби шиїтаке, і знаходити для них збут. Тому я сподіваюся, що наш приклад, можливо, надихне когось на те, щоб зайнятися чимось дивним, екзотичним, незвичним. Єдине побажання – дуже ретельно вивчити все, дуже відповідально поставитись до всіх етапів, і тоді на вас чекає успіх.